Доброго вечора, я Тетяна Даниленко з радіо НВ, і ми продовжуємо говорити. Продовжуємо наш ефір в студії Олег Березюк, народний депутат, голова фракції самопоміч. Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора. Стало нам відомо, що буквально ось в останні години комітет Верховної Ради таки затвердив закон про створення антикорупційного суду, і нібито вже цього тижня він буде ухвалений вже зранку за американським часом. А ранок вже наступив в Штатах. Нібито українська сторона представить всі напрацювання свої, узгоджені з Венеціанською комісією, представить Міжнародному валютному фонду. І ось ми чекаємо добро від МВФ і будемо вже голосувати. Який ваш прогноз цього приводу, і чи враховані поправки вашої фракції, наприклад? Знаєте, ми ще цього з вами не знаємо. Це є така мишача вовтузня, яка а, продукує бажане задісне. І основний, основна точка конфлікту насправді ще не вирішена. Йдеться про експертну раду міжнародну, її формування і її відносини з вищою кваліфікаційною комісією суддів в подоланні вета. Тобто, якщо рада міжнародних наших. Колег експертів міжнародної організації буде накладати вето на ту чи іншу кандидатуру, немає ще остаточного рішення, як Вища кваліфікаційна комісія суддів буде долати це вето. Ну, але судячи з заяв пана Вашадзе, який працює в експертній групі, судячи з, з усього його організація займалася організацією, розробкою цього законопроекту для банкової. Враховано сумний досвід ВККС, вищої кваліфікаційної комісії суддів, де була громадська рада, і вона нібито була впливова. Але оскільки нічого людям не платили, то вони на якомусь етапі здалися, оскільки ну тяжка ця от боротьба за кожного суддю, важка робота щодня треба аналізувати величезну кількість даних. І при цьому нічого не отримувати, так і от, нібито пропонують 7 тисяч доларів чи євро доларів зарплати, плюс всі там витрати, перельоти і так далі, компенсувати про вплив цих міжнародних експертів. Нічого не сказано, але можливо погодяться на таку пропозицію. Бачите, і без сумніву кожна праця людська має бути оцінена. А тим більше така праця, яка має на меті створити орган, який буде а, розглядати справи втрати державного бюджету на десятки мільярдів доларів протягом минулих років. Тобто, люди, яких будуть обирати декілька людей, будуть визначати, чи ми будемо повертати, чи ми будемо карати тих, хто обікрав бюджет на десятки мільярдів доларів. Так? Тому яка ціна? Але внесення в закон. Матеріальної оцінки діяльності цих експертів відразу з'являється запитання, яке буде дуже активно обговоритися в суспільстві. Чи треба їм платити, чи не треба їм платити. За будь-яку працю треба платити. Але не це сьогодні найголовніше. Найголовніше чи цей орган буде ефективним. І сьогодні дискусія між експертами МВФ, експертами Венеційської комісії, які сьогодні мають делеговані повноваження від експертів МВФ. Щодо юридичних аспектів закону, йде не про те, скільки буде платити, чи скільки це буде коштувати Україні, а в яким способом так зробити, що ці судді, які будуть завитовані експертним середовищем, не зможуть потрапити до антикорупційного суду і служити олігархату далі, як сьогодні служить судова система. Оце основне питання. А якщо навіть вони попрацюють півроку і отримують за це заробітну плату, можливо, це буде корисніше. Тому не це є наслідок, не це поганий досвід, попередній досвід. А попередній досвід є паний тим, що судова система загалом провалилася реформа, яка була б започаткована 4 роки тому. І не через те, що хтось отримував чи не отримував гроші, тому що олігархи і бандити завжди будуть платити більше. Ніж платить суспільство, а суспільство потім це все відшкодовує зі своїх власних кишень. Ось основна основна тема цієї розмови. Ну, дивіться справа в тому, що для тих людей, які працюватимуть в цій експертній раді, в принципі, і 7 тисяч доларів, які для нашої бідної країни є великою сумою, а для них ну, катастрофічно принципі, великою сумою. А для них, в принципі, такою великою сумою не є, і вони не зможуть приділяти весь свій час цьому питанню. Ну, де гарантія, що ця експертна комісія, вона, в принципі, завитує там, токсичних, небезпечних і так далі. Проти... Гарантії немає ніхто і ніколи. Один Господь нам дає гарантію, що ми по смерті будемо в небі, якщо не будемо грішити. Єдина гарантія, яка задекларована. Все решті, і то. Дивіться, в цій раді можуть бути представники не менше як семи. Міжнародних організацій. Серед таких організацій, як ФАФТ, ГРЕКО, МВФ, Світовий Банк, ОБСЄ, Рада Європи, ООН, перші три це ті, які знають все про наших жуліків. Угу. Все. Це є організації, які дуже близько моніторять корупційні потоки, які є не тільки в Україні, але й у всіх інших країнах. І якщо нам вдасться з вами. У цю кваліфікаційну комісію припрошую, у цю експертну раду ввести фахівців цих трьох організацій це буде величезна перемога нашої з вами інституційності, тому що тоді а, ці висновки цієї комісії будуть публічними, і ми будемо знати, що цей суддя чи цей кандидат в суді має такі чи інші гріхи. А якщо вища конституційна вища кваліфікаційна комісія судді буде ігнорувати це, ми також будемо це бачити і чинити той чи інший опір. Тому в цій кваліфікаційній комісії мета в цій громадській комісії, мета мати експертів людей, які знають, що вони роблять, чи що вони як вони діють. Ну, але ось дивіться, все-таки законопроект був погоджений з Венеціанською комісією. Він ще що не погоджений. Венеціанка ви Венеціанка на сьогоднішній день не має претензії. Принаймні Князевич заявляє, що Князевич погоджено. багато чого завжди заявляє. Як я щойно вам сказав, Венеційська комісія має зауваження до процесу накладання вето ВККС на рішення. Подолання вето ВККС угу. рішення експортної ради, що є ключовим питанням, було і буде ключовим питанням функціонування цієї ради. Тому це мишаче вовтузня, тобто, головна, головна вимога МВФ, яка була. Так, ми бачили взимку, фактично цей ультиматум Міжнародного валютного фонду висунути українській владі задоволена, не була ще не до кінця. І тому вони сьогодні так обтічно і говорять, що ось прийде, ми покажемо. Немає ще остаточного варіанту, написаного на папері, який би був затверджений нашими партнерами, для того, щоб ми могли сказати, що завтра будемо рухатися для того, щоб почати розгляд і прийняття цього закону. До речі, розгляд може, розгляд може і початися, адже там тисячу з чимось а, які влада, якщо захоче, може розглядати тиждень. Наших правок, зокрема, самопомочі, є тільки 60. Ми їх можемо розглянути протягом двох годин часу, бо ті справки насправді стосуються двох питань, які є найважливішими. Це питання обирання і стосунку громадської ради та впливу її на Вищу кваліфікаційну комісію, яка буде приймати суддів згідно Конституції, і юрисдикції цього суду, щоб не завалити його дрібними корупційними справами, тоді як величезні риби, як каже наш знаменитий. Генеральний прокурор будуть далі сплавати в корупційному морі української економіки. Ну у нас навіть між антикорупційними органами немає чіткого розподілу там, юрисдикції справ. Так? Поки що, ми не знаємо за якими критеріями ті чи інші справи опиняються. В різних інституціях це так? І є шухер-мухер, який використовує влада для того, щоб ніхто не знав, хто ж за що відповідає. Ми вважаємо, що антикорупційний суд має розглядати топ корупційні справи. Нехай їх буде 5 в рік, але хай вони закінчуються вироками, і тоді це дозволить можливо змінити політичний ландшафт України. І ми потрохи почнемо рухатися до більш прозорішої економіки і політики. Ну але ваша фракція готова голосувати в четвер. Сьогодні нема за що голосувати, навіть щоб сказати, будемо чи не будемо. Сьогодні немає тексту, який є погодженим. А те, що ми зараз читаємо, це часткове погодження. Комітет прийняв. Те, що він прийняв, сказав, що ну, але по двох принаймні, комітет не міг зібратися тривалий час, і в нього не було кого. Він не збирався тільки проблеми. тому, що вище керівництво держави не давало такого, накладало вето накладало вето, так а вету, а ось вету, тут тому, що видно, не було що зняти і навпаки, Вето зняти доброна. через дві причини. Ви знаєте, через які причини зняти вето? Через, напевно, особистий тиск на деяких корупціонерів з погрозами ведення персональних санкцій. Це абсолютно очевидна річ. А друге. Тому що справді Україна опинилася на межі, ну тяжко навіть вимовляти це слово, на межі дефолту. Якщо е, Міжнародний валютний фонд не надасть стабілізуючої економічної підтримки, державі прийдеться запозичити ці гроші на ринку. А це буде коштувати приблизно від 120 до 150 мільйонів доларів е, в рік для української економіки. Де ці гроші візьмуться? Це додаткові гроші. Вони візьмуться в кишенях платників податків і в тарифоутворенні. Тому, коли це уряд порахував, що неприйняття антикорупційного суду буде неймовірно шкідливо для української економіки, в тому числі для того самого олігархату, вони раптом зарухалися. До речі, ви зауважили, як змінилася риторика провладних фракцій коаліції? Про антикорупційний суд ще вчора вони говорили, ну, що це... Ну, ніби перестали Н... казати про те, що це неконституційно. Так, Так, сьогодні вони сказали, що вони все життя мріяли про антикорупційний суд, і він дуже потрібний для української економіки. Н ні, ну так так завжди казали. Давайте зараз справедливості, але просто казали, що такий спосіб формування громадської ради чи ради експертів, як це назвуть, так він є неконституційним. Оскільки ну і дійсно, а от з вашої точки зору хіба не можна буде оскаржити в конституційному суді цей закон? Якщо він буде ухвалений, все можна в оскаржити виглядів, якого сьогодні. Сьогодні призначення суддів буде відбуватися згідно конституційної процедури Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а громадська рада експертів міжнародних це буде орган дорачий і буде виконувати так звану преселекцію і надавати кандидатури, які можуть розглядатися Вищою кваліфікаційною комісією. А в чому справа? У нас радників маса є в уряді. Вони ж також надають послуги урядовцям, які потім приймають рішення і підставлять свої підписи. Цей непростий спосіб, але спосіб, який принаймні буде хоча б підвищувати ймовірність пошуку і призначення суддів, які можуть вступити в бій, нерівний бій з тими людьми, які насправді. Користуються українською економікою і бюджетом а ви впев... для власного впевнені, збагачення. Що такі судді вони в природі існують, які спроможні вступити? Я до... думаю, що їх є мало, але але напевно, що є. Серед, я завжди кажу, серед 40 мільйонної нації є люди, точно є люди, які мають фах і мають внутрішню силу бути чесними і безкомпромісними. Щодо шахрайства, ну будемо сподіватися на цьому. Перервемося на новини. Після чого повертаємось до цієї поговоримо також і про проблеми в формуванні Верховного суду, ну і про інші події порядку денного верховної ради заплановані цього тижня. Не перемикайтеся. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. Дізнавайся нове. Ми продовжуємо говорити з лідером фракції «Самопоміч» народним депутатом Олегом Березюком, який є в нашій студії і. Не можу у вас впродовження от, антикорупційного суду. Чи не вийде таким чином, як в нас вже вийшло з Верховним судом, так, який був переформатований, був, була одна інституція, тепер створили з нуля нову, водночас невідомо, яка не є навіть правонаступником попередньої, і справи, по суті, яких скопичилися десятки тисяч, перебувають в тому. Суді, який зараз не працює, так і невідомо, як їх будуть передавати, тобто створено якийсь правовий такий колапс, так і в Верховний суд не дуже поспішають іти такі ну судді з авторитетом. Йдуть науковці, йдуть люди, які ще не мають досвіду певного, тому що закон дозволив дозволити науковцям. Ну, але суд це ну, як будь-який фах, які будь-яке ремесло. Він потребує певних навичок, не тільки теоретичних знань, але й практичних навичок і життєвого досвіду. І ми маємо от таку ситуацію, де ніби все зроблено за правильними рецептами, а в результаті ми отримали от такий гливкий млинець, який невідомо, що він запрацює, як він запрацює так далі. Чи не буде так само і з антикорупційним судом? За досвідом наших колег у світі, судова система як частина держави, є найконсервативніша в своїх змінах. І це зрозуміло, суддя він ж виховується протягом життя. а Суддя, вибачте, 25-річним не може бути. Це є система цінностей і система прав, законів і покарань, тому це буде найдовше. До речі, досвід прибалтійських наших колег країн говорить про те, що вони до сьогоднішнього дня, почавши це 10, 15, 20 років тому, вони до сьогоднішнього дня не змінили ще пострадянської судової системи. Тому ми будемо мати ще довго проблеми з тим. Що стосується змін до конституції, ви пам'ятаєте, що ми за це не голосували і були дуже принципові. Бо самі ті зміни до Конституції в частині реформування судової системи були невітальними, тобто вони не могли жити. Там була вже в тому дизайні вкладена справа, яка розказувала, що це не буде працювати. Тут ми з вами маємо можливо більше сподівань і надії, тому що міжнародне співтовариство має досвід і сьогодні бере. Активну участь разом з нами, підкреслюю, всіма в виробленні тих сентенцій, які могли б могли працювати. Чому? Тому що той самий МВФ раптом оглянувся і зрозумів, що протягом останніх 15-20 років українська олігархічна держава не держава людей, вона просто фізично грабувала ті транші, які приходили для стабілізації економіки. Фізично. Просто фізично. І вони не перетворювалися в економіку, машинобудування, легку промисловість, робочі місця, а перетворювалися в гроші в кишенях енної кількості невеличкої кількості людей. І сказали: Стоп, ми більше цього робити не будемо. І вперше в історії МВФ поступив як політична організація і сказав: а ми з цього рішення про суд, ми з вами більше фінансових справ мати не будемо. Ну, і з іншого боку, знак... таких прямих вимог і конкретних. Ну, Вони детальних... не мають права цього робити, але вони використовують в тому числі Венеційську комісію для цього, яка має е мандат е працювати з Україною в ділянці виписування тих чи інших правил співіснування. Нам треба зроб... Нам сьогодні олігархічні канали розказують, МВФ хоче посадити нас на голку. Голка у нас не МВФівська, а голка у нас олігархічна. І, до речі, використовуючи ті самі канали, якими володіють олігархи, їхні прихвостні і кричать, доки ми будемо залежати, ми би давно вже не залежали, як не залежить Польща, Прибалтика, які використали ці транші для побудови якісної економіки, а не для виведення їх в офшори. Ну але і допомога ця не порівняно з тими, які надавалися ну, і Польщі, і давай навіть Балтійським країнам навіть з, вами, з Грузією, Так? згоден тобто, з вами, але е все ж таки рівень ефективного використання е цієї допомоги, cioè, коли на коли інші. йдеться про мільярд, мільярд для такої великої країни, в якій живе там 40 мільйонів людей. Географічно великою, ну це ну, явно не та сума, яка може оживити українську економіку. Це, як то кажуть, сума для підтримки штанів, для того, щоб країна не впала, щоб в неї не стався дефолт для отримання її валюти і так далі. Тому, ну чи не здається вам, що така ситуація, знаєте, коли ми є боржниками міжнародного валютного фонду аж до 50-х років, до 50-х років ми, якщо ми не будемо зараз позичати це грошей, Залишатимумося боржниками. Гроші Твої... Міжнародного валютного фонду. Я не фінансист, але для себе зрозумів, це гроші, які держава утримує під дуже низькі відсотки. Але їх треба все одно відкривати. Два... Все звичайно. одно їх потрібно віддавати. Але позичаються вони для того, щоб ВВП, вкладати в основні засоби. Вкладати в те, щоб приносило прибуток, а не виводити в офшор. Тому сьогодні ми разом, до речі, наші колеги з Міжнародним валютним фондом з Світовим банком говоримо: а давайте ми змінимо систему оподаткування в країні і введемо податок не на податок на прибуток підприємств, де підприємства завжди будуть їх ховати, тому що не довіряють державі, яка витрачає їхні податки, а податок на виведений капітал хочеш вкласти в своє підприємство, вкладай то МВФ і... якраз проти цього закладу. Ми якраз мали перемовини в МВФ і в Світовому банку. Вони не проти. Вони кажуть, робіть, що хочете з своєю. До речі, це також форма спекуляції нашого уряду і, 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 і кліки. навіть був оприлюднений лист. Ну, цей лист був, був ні про що. Було. Але а, питання є про те, що кажуть, добре, робіть це. Але ви мусите знати, що під час переходу з податку на прибуток підприємств на податок на виведений капітал, ви будете мати діру у доходах бюджету. У вас є. Компенсатори на найближчі три роки. На найближчі Бо, три звичайно, роки. А компенсатори є. Тільки сьогодні, до речі, в бюджетній резолюції, яка потрапила вже в минулого тижня в парламент і в пресу, нема жодного, жодної згадки про компенсатор, який можливо має декілька бюджетів України, такий, як митниця. Чому ми за чотири роки після а, а, революції нічого не зробили для того, щоб? Діряву митницю перетворити на інструмент доходу українського бюджету, я не раз же розповідав це в, в пресі про те, що перебував колись зовсім випадково на одній з митниць, і якось так почав розмовляти з виконуючим обов'язки керівника митниці. кажу, кажуть нам, що на митниці лежить ще один бюджет країни. І він так посміхнувся, каже, а може й не один. Чому сьогодні немає пропозиції, що саме доходи з митниці стануть компенсатором переходу на податок на виведений капітал? Хочеш, вкладаєш свої під своє підприємство, не платиш а, податку, а платиш людям більші заробітні плати. Тому хочеш вивезти це за межі свого підприємства в банк, в дивіденти, в офшори? Виводь, плати податок. Психологія ставлення до власного змінюється, але, на превеликий жаль, ми навіть цього... Не хочемо про це якісно, нормально говорити і пояснювати людям. Ну, хочемо, не хочемо. Ми це знаєте, це ви також влада і опозиційні фракції, які Тому ми сьогодні працюємо і пропонуємо. До речі, не просто говоримо. А закон про антикорупційний суд був. Перша його версія запропонована самопомічу Закон про. Податок на виведений капітал, закон, проєкт закону, запропонований самопоміччю. Це, без сумніву, стимулює владу, яка сьогодні має виконавчу силу відповідати на ці виклики. А це є задача ваг і противаг у будь-якому державотворчому процесі. Але все-таки сила олігархічної економіки значно сильніша. Ну, але все-таки дивіться сьогодні. Миколі Мартиненко, одному з ключових фінансових донорів Народного фронту, висунули підозру. Справа тривала декілька років, і не було достеменно зрозуміло, чи буде йому висунути якісь підозри чи ні, але все таки дійшли до цього. Його буде судити вже антикорупційний суд, чи ще наш Печерський? Я не можу вам відповісти на це фахово. А тільки хочу сказати таких Микол у нас з десять. І я не буду тішитися інформацією, що вручена підозра. Це процес. Я буду тішитися або сумувати, коли буде вирок суду. Бо ви знаєте, що у нас є дуже гарна така процесуальна звичка. Ми демонстративно з камерами арештовуємо, вручаємо повістки, знімаємо навіть депутатську недоторканність. Але потім тихенько, без камер. Відпускаємо і виправдовуємо в судах за формальними ознаками. Ну я до того чи станеться справа там предметом чергових торгів між народним фронтом ну, точно і, буде. і банковою, так чи точно буде. її будуть використовувати в тому числі наші нові новостворені антикорупційні органи, до яких такий високий рівень довіри, поки що, поки що є, так, так. але паде. Чи от можна сподіватися, що або, або визнають Не так, там невинно, або засудять? надія завжди помирає останньою. А ми з вами працюємо тільки для того, щоб створити умови, в яких держава буде функціонувати якісно, тільки для того, щоб дати можливість громадянину в цій державі забезпечити собі якісне життя і функціонування. Ну, от бачите, навіть я повідомили, що набу в своєму приміщенні блокувала пана Мартиненка. Є заява його прес-служби з цього приводу. Колиш... Набу колиш... залишається органом впливу, а, і нам треба зберегти, в тому числі не дати призначити вбивчого аудитора, а призначити да, аудитора, от, який то... допоможе а, набу стати кращою антикорупційною установою. Це дуже важливо зараз. Іде ці торги йдуть і в парламенті. Вони пробують шукати прізвища, які будуть гарно звучати і мати авторитет, але насправді не будуть мати достатньо сили протистояти системі знецінення набу. Тому я думаю, що час вже було багато дедлайнів з приводу назначення аудитора, і досі вже на якісь сила парламенті. аудит самих так. себе є. Сила в парламенті, тобто кількість людей, яка не хоче призначати. Про владного аудитора, який би мав вбити набу як інституцію, чому влада, навіть не зважаючи на те, що останній по суті її рік перед виборами так не настільки сильно взялася за цей закон про антикорупційний суд, якщо в принципі судити він може вже. Наступні покоління, так би мовити, політичних еліт. Так і формування воно ж займає якийсь певний період часу, можливо, навіть і не хочеться входити в вибори з дефолтом, бо треба буде десь гроші брати для забезпечення своїх соціальних функцій держави, і не хочеться потрапити під санкції візових департаментів. Посольств західних країн, зокрема США. Ну вже є візові проблеми в деяких українських Є, політиків, є. і може йому. саме тому ці візові проблеми і створили обставини, в яких сьогодні ми розглядаємо з вами антикорупційний суд, і дискутуємо деталі його створення і функціонування. Це з точки зору філософії, ну чимала перемога. З точки зору життя однієї людини в окремо взятій країні, це ніщо. Тому що люди це слухають і кажуть, що мені толку з того, де є мої доходи? Але з точки зору інституційності і розвитку, це чималий крок, який ми зробили спільно разом з нашими, я сподіваюся, цивілізаційними партнерами. Бо напевно, сьогодні немає вибору, чи ми йдемо в східну деспотію, яка пропонує легкі відповіді на запитання, вирішення на запитання на важкі запитання. Чи ми йдемо з нашими західними колегами, які також мають свої вимоги до того чи іншого процесу? Наприклад, щойно ми в новинах почули, що гостро ситуація змінюється на лінії зіткнення на Донбасі. А ви знаєте, це дуже небезпечний знак. А, Якщо проаналізувати ситуацію з Дебальцево і Іловайськом, то Дебальцево і Іловайськ, тобто потужні загострення, які привели до серйозних жертв, ставалися. Перед тим, як а, Росія, як віковічний ворог і агресор, представляла міжнародній громадськості план миру Мінськ-1 і Мінськ 2, які на своїй меті мали знищення української державності. Слава Богу, Україна як така, в тому числі з допомогою того парламенту, який зараз є, вистояла ці страшні випробування. Мінськ 2 не був реалізований. Якщо б він був, можливо, ми сьогодні з вами і не говорили про це а, про українську державність. Тому ескалація на Донбасі це приготування ворога до, до наступного етапу знищення, наприклад, Північний потік-2, щоб забрати від нас енергію займатися недопущенням побудови Північного потоку потоку-2», який знищить нашу газотранспортну систему, просто роздягне нас. Ми не будемо в інтересах жодної центральноєвропейської і та західної європейської країни. І тоді Росія в спокійний спосіб, без війни, по великому рахунку забере нашу незалежність, і тому саме можливо ескалація на Донбасі… А Ви думаєте, Українська ГТС це є запорука української незалежності? Це зараз? мілітарний щит це не тільки економічний дохід України декілька мільярдів, три мільярди доларів. Ну один-два це... мільярди, це і це і це немало. Це дійсно це це дуже багато Але я хочу доларити. вас запитати: а скільки коштує суверенність держави? Вона не має ціни, якщо існу. вона взагалі не має ціни. Тому якщо нам потрібна ГТС для того, щоб вона була наповнена і в ній ну розумієте, була потреба... наповнена, це означає, ні... що ми зберігаємо, зберігаємо цей зв'язок з Російською ні, Федерацією. Ні, я не про це. Вона вона, по, вона повинна нашим. була. Вона має бути наповнена в інтересах а, країн з Західної Європи. Бо якщо буде Північний потік, 2 ГТС буде порожня, а Європа буде наповнена газом. Це означає, України їм не потрібно. Це є неймовірний, це є Молотов Рібінтроп-2 в 21 столітті. Угода, яка нібито економічна, яка нібито не має ніякого відношення до політики, але насправді це угода знищення інтересу в українській незалежній державі. Яка, що ж, ми так пізно про це заговорили? Вже збудовано північний ні, потік, 2 ні, збудовано ні, Турецький ні, потік. Ні, Він не збудований. Сьогодні тільки держави він готовий до будівництва. Вони готові це зробити дуже швидко. Але сьогодні якраз є цей етап, коли ряд країн Європи ще не дало дозволи побудови цього потоку на своїй території. І Сполучені Штати Америки є ця країна, яка категорично проти цього, яка має як свої політичні мотиви, так, так і, економічні. і економічні. Але... Ми маємо вибрати нам мотиви наших західних партнерів ближчі чи нам ближчий в цьому мотив... В контексті американських партнерів, так, в тому, так, в тому в тому контексті, числі європейських. Ви знаєте, якщо Німеччина стане єдиним чесним брокером російського газу в Європі, європейський союз як інструмент противаги Росії зникне. А, і це величезна небезпека, і варто про це і подумати. І поговоримо про це після дуже коротких новин. Не перемикайтесь. Далі буде. Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це радіо НВ. Дізнавайся нове. і Ми продовжуємо говорити з Олегом Березюком, народним депутатом, лідером фракції Самопоміч. Поки ми з вами, пане Олеже, говорили і слухали новини, сталася одна важлива подія. Демократична опозиція заявила про створення спільної політичної платформи. І це зробили Анатолій Гриценко і Дмитро Добродомов у вашому рідному Львові. Чи ну, яка ваша думка з приводу перспектив цього політичного об'єднання, яке має абсолютно передвиборний характер в зв'язку з Прямо в заяві сказано, що це зроблено в зв'язку з виборами, які найближчим часом мають відбутися. Спочатку президентські, а вслід за ними парламентські. Чи є наміри вашої політичної сили долучитися до цієї платформи, яка назвала себе демократичною? Ми... Поки що прийняли рішення, що ми як політична сила будемо брати активну участь у двох виборчих кампаніях: президентській і парламентській. Будемо брати участь своїм прізвищем, яке нам дуже дороге. Тобто самопоміч, самопоміч. Ну, як політична сила мається на увазі. А, і а, настав час відповідальності. Ви пам'ятаєте, напевно, і аналізували процеси виборчих перегонів в минулому. Так звані блоки, платформи за гарними назвами були інструментом приведення в парламент одних і тих самих облич і прізвищ. Ну як це? А і перемога Ющенка на президентських це виборах? в тому числі. А Коли люди з тими самими прізвищами, переходячи з блока в блок, які мали дуже гарні назви, нові нові назви, потрапляли в парламент, не змінюючи його по своїй суті. Я думаю, на 26, 7, 8 році життя Україна як інституційна держава дозріла до того, що політичні сили будуть йти до виборця з своєю ідентичністю. Зараз розганяється стара історія єдності. Я думаю, що єдність є запорукою успіху, але єдність платформ в парламенті, як це є у всіх цивілізованих країнах, коли партії перемагають, а потім приходять в парламент, і якщо їхні ідеології і їхні партійні програми співпадають, об'єднуються в коаліції і створюють уряд. Візьмемо ту саму Німеччину, яка була в дуже складній ситуації зараз, і знову ж таки консерватори, образно кажучи, об'єднали соціал-демократами і творять непростий уряд, який веде країну, куди він там її приведе. Тому, спостерігаючи за тим, чесно кажучи, що от зараз ви процитували, я не знав цієї інформації. Мені трохи сумно, тому що ми, здається, стаємо на ті самі граблі, які ставали й колись створюємо об'єднання для того, щоб знаєте, щось робити і привернути увагу людей. Я думаю, увагу людей треба привертати а, політичними платформами, які мають свою, свою основу, яку ти можеш цінувати. Ну розумієте, з одного боку, все правильно і повин, повинно буде відбуватися партійне будівництво. Ми ж стали на цей шлях, в нас вже є державне фінансування партії і так далі. А з іншого боку, є президентська кампанія, від результатів якої багато що залежить в нашій країні. Ми знаємо, що якою б не була українська конституція, посада президента залишається центральною посадою в українській владі. І саме від президента фактично залежить все. І риба не є, як то кажуть, голови. Так? І ми знаємо, що всі проблеми, які останні час виникали, вони йшли від особливостей глави держави. Обраного на виборах. Є рейтинги, є соціологія, можемо по-різному до неї ставитись, можливо, ви скептично до цього ставитеся, які свідчать про те, що з початком сміттєвого скандалу, який ваша політична сила вважає тиском влади на себе, ну, розцінила це як тиск влади на себе. Рейтинги Андрія Судового знизилися. І з такого собі з, з людини з стрійки. Так, кандидатів потенційних на виборах, він зараз вже є значно нижче, маючи, володіючи кількома відсотками народної підтримки. Так і є різна соціологія, яка свідчить про те, що можемо теж до неї по-різному ставитися. Можливо, у вас є своє ставлення, там у мене своє. Але яка свідчить про те, що нібито ось Анатолій Гриценко це єдина людина, яка от дійсно перемагає і Тимошенко, і Порошенка. Можливо, ви заперечите цей можливо, це політтехнологія, так ми знаємо, що вся соціологія, вона так чи інакше є частиною цього політехнологічного процесу, так Який, е яким задурюють голови людей. Але тим не менше, все одно це працює. І цілком очевидно, що і перед вашою політичною силою постане вибір, чи отримати країну, в якій переможе людина, яка представляє інтереси не України, можливо. Всідньої держави нашого, нашого ворога. Або переможе людина, яку ми вже 4 роки мали, або Юлія Тимошенко, яка також людина з попередніх політичних поколінь, еліт. Або переможе ну, відносно свіже, чи цілком свіже обличчя. Починаємо з сміття. Чим дальше від сміття, тим очевидніше, що це була. Політична акція на знецінення політичної сили. Це коли їздиш по країні, відчуваєш, знаєш, тобі люди це кажуть: ну тепер ми бачимо. Хоча тоді, можливо, бачили інакше. Тому це дуже важливо. На нас час працює. Друга є дуже складна річ, що 60, а в деяких регіонах і 70% людей не визначилися своїми пріоритетами. А те, що ми бачимо в цифрах, це ті, що визначилися, але їх поки що ще дуже мало. І я точно вірю. Що в Україні немає такої ситуації, де тільки три або дві людини можуть стати президентом. Ну хто вирішив, що Петро і Юля є єдиними а, а, конкурентами, які можуть бути? А всі решту підіграють або одному, або і другому. А я вірю, що в 40 мільйонній нації є 10 людей, яким зараз по 40-45 років, які мають вже інше мислення, і вони можуть бути конкурентними в другому турі, можуть бути. І оці розводи, якщо не Петро, то Юля. Якщо цього, то це є розводи 1997-го, 2000-х років. Якщо не Кучма, то Симоненко. Так, ми Тому я думаю, оці. що покоління, яке виросло за 26 років, це покоління людей, які хочуть мати вибір. І я думаю, наша спільна задача політичних сил, журналістів, громадськості, звичайної пересічної людини, громадянина, яким кожен ми є. Є те, що не йти на поводу отих стереотипів, які населяються просто, або на які населяють людей бікбордами, соціологією маніпулятивною. Може, вона і чесна, але маніпулятивна, статтями в газетах, фотографіями. Я таки вірю в здоровий глуст українського громадянина і людини. Знаєте чому? Маю досвід, що. Російський агресор зовсім не розраховував на те, що в 2014 році будуть утворені добровільні батальйони і волонтерський рух. Цього в проекті загарбання України не було, а це сталося. Це означає, що зрілість суспільства є значно вищою, аніж зрідність людей, які ним управляють, так але цей пасіонарний сплеск, який ми спостерігали і на майдані, і на початковій фазі цієї війни, він його спустили в гудок. Давайте будемо чесними. Його неможливо, можливе. Всі полічні неможливо. Лідери, Це вони стер, старали стерті з пам'яті імена і обличчя. Ми не знаємо хто представляє цей рух. Ми не знаємо активістів. Ми не знаємо волонтерів обличчя, крім тих, які потрапили у владу і дискредитували вже себе на ци. На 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 цей час розумієте? І тут ситуація, в принципі, Ну теж вона достатньо ну складна. І вибір, як знаєте, як казав російський сучасний письменник Віктор Пілєвін: вибір широкий, але жахливий. Так? І вибір дійсно дуже широкий. Головне, щоб вибір. він був, він, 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 він олігархічна влада буде така це, сегментація. Буде дробити це до, до неймовірності, Тетяно. І справді буде знецінювати все, як вона і знецінювала, знецінила волонтерські рухи добробатів сотні справ в судах проти тих хлопців, які вийшли без наказу Міністерства оборони і захистили державу. Тільки для того, тільки тому, що влада їх боїться. Але вибір повинен в людей бути, тому ми працюємо над тим, щоб цей вибір був, і ми це будемо робити дуже наполегливо. А, у нас є плани. У нас є стосунок з людьми. Я особисто і Ми дуже багато їздимо найменшими селами і найбільшими містами і відчуваємо цю енергетику. Люди хочуть, щоб у них був вибір, який був гідний. Ну люди хочуть, щоб з ними спілкувалися. З ними мало говорять. І той, хто їде до людей, той вже для людей герої Це Коли ти читаєш оці... Це працює на всіх виборах у всьому світі, до речі. Якщо ти читаєш соціологію, а потім їдеш, в тебе абсолютний дискрепанс. От, ви знаєте, я це чула від різних політиків, від різних з, з усього спектру. Так я всі це відкажуть одне те і те саме. Що як тільки вони йдуть, і дійсно той, хто більше провів там, от від дверей до дверей, як то кажуть, не від дверей перемагає. просто бути поруч. Я в я, я в принципі кажу, що таким цим може скористатися, знаєте, от. То завгодно так. Цим, всі, всі ці політичні рецепти, всі відомі. Тому два ключових закони Ви не, не боїтеся, що до речі, от це об'єднання, я так розумію, добродомов буде пропонувати е, законопроект про вибори, в якому зобов'яже потенційних претендентів показати п'ять своїх м, ну, голів ключових інстанцій, там СБУ, МВС і так далі. Тому подібне. Так можна і уряди пропонувати, все можна уряди, так. знаєте для того, щоб перемогти. Не тільки на виборах, перемогти потім, після виборів, бо це найважливіша перемога. Кандидат в президенти повинен мати не менше 500 людей. Це ми порахували. 500 людей на ключові управлінські посади. Підкреслюю слово, управлінські не політичні. А публічне управління це така нова галузь у нашій країні, де, можливо, можна знайти якісних менеджерів бізнес-адміністрування. Але за 26 років ще небагато є людей, їх точно немає 500, я вам скажу, які б мали внутрішнє розуміння публічного управління, яке об'єднує в собі бізнес адміністрування і адміністрування ідеологічних речей для побудови якісного суспільства. Пане Олеже, у вас немає побоювань, Я знаю, що в багатьох воно є, чи що на цих виборах на території України розгорнеться не просто боротьба. Між проросійським кандидатом і кандидатом там від України, так а ще й буде розлам по лінії демократів і республіканців, одних будуть ті підтримувати інших і інші. так, І що це буде така, от, як люблять говорити росіяни, що ми будемо битися з Америкою до останнього українця, так що це може бути достатньо в прямому переносному сенсі кривава виборча кампанія. Ми вже пережили це з вами як суспільство в 1919-1991 роках. Тоді межа проходила цивілізації по збручі. Так, потім ми були знищені як держава, заплатили за це страшну ціну до 35 мільйонів людей з 19 по 46 рік. Сьогодні межа, справді, ви добре це зауважили, межа сьогодні світів деспотичного і демократичного йде по річці Сіверський Донець, образно кажучи. Це лінія зіткнення. І це межа цивілізації. І на цій межі жити непросто. Шкода, що ми на телебачення, ми б з вами могли зараз провести цікаву розмову з Іллею Рєпіним. Я вас попрошу, після зараз ефіру, подивимося з вами чотири картини. Перша картина. Це Іван Грозний вбиває свого сина. До речі, це не <смітаю> це... Ну, хто, в кого хороша фантазія є? Це той не може історичний згадати, факт. Так. Це проекція на державність деспотичну. Держава вбиває свій народ. Друга картина бурлаки на Волги. Що це таке? Рабство. Тільки такі виживають в такій державі. Третя картина козаки пишуть листа турецькому султану. До речі, ви знаєте, що цей оригінал цієї картини висить в Харкові? А, а це друга а, картина його А перша. В російському музеї в Петербурзі, mm -hmm. а це що таке? А це проекція української державності. Це також не історичний факт, що саме так вони писали це. Але це але держава схоже, схоже але на але це держава, це парламент, це республіка. І четверта картина, про яку ви мають навіть не здогадуєтеся: остання картина життя Рєпіна Гопак. Ви собі уявляєте, що Вілікіруські старія. Я, художник? до речі, не, не можу згадати цю картину. А ви її не можете Бо вона викрадена. Вона була продана на аукціоні і щезла в 1980 році. Подивіться, будь ласка, на неї. Так от, якщо ці чотири картини поставити, то ми побачимо, що ми справді живемо на самісінькій межі, і це не я розказав. Це Репін, який народився в Харківській області в місті Чугуїв, містечко Чугуїв, і вважав себе а, з російського роду Ріпи. А, ми з вами і цього не знаємо. 90% людей, так само, як і я, бачите гопак. Для того, щоб вижити на межі, Тетяно, треба весь час танцювати гопак. А гопак це не танець, це військовий танець. Це треба весь час захищати свої інтереси і права: права на життя, свободу, власність і гідність. На цій оптимістичній ноті мушу з вами прощатися. Дякую Не вам знаю, за цей ефір. Ну, все, Боротьба і є життя. Олег Боризюк, народний депутат, голова фракції Самопоміч був гостем нашої програми. На цьому я сьогодні з вами прощаюся до завтра. Дякую, що нас слухали. Вже завтра будемо більше долучати слухачів. Даруйте, що сьогодні вийшло так, як вийшло. На все добре, нехай щастить. Радіо тем.